Далі Романа Костенка, який декілька місяців є рідним, а часом і тут служив, приходив службу. Альфа служба безпеки, який наш класний кібор, його дуже пишається, що ми маємо можливість і честь бути на ряду спільно в команді працювати. Далі я запрошую Катерину Сироку. Олександра Дворець, голова помічі приміщених осіб, адже саме вона виїхала в 14-му році з Криму, тепер опікується і керівниця благодійного фонду «Восток-СОС». І наших двох прекрасних мажоритарників Ольга та Романа Покровських, які виборюють шанс в Миколаївській області, буде представлені і бути голосом Миколаївщини і Верховній Раді. Я з задоволенням передам слово Тамілі, для того, щоб ми помаленьку з вами почали знайомитися.